Привіт, друзі! Підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в описі. А зараз пропонуємо вам актуальну інформацію ключових подій інформаційного дня. Нардеп від ОПЗЖ Ілля Кива вчергове оскандалився. Цього разу одіозний народний депутат в грубій формі висловився про Україну. Про це він заявив у своєму Фейсбук. Відповідний коментар Кива залишив під своїм постом у Фейсбуці. До слова, у пості йшлося про недавній інцидент з громадянками України, яких затримали в ОАЕ. Одіозний нардеп, який неодноразово потрапляв у скандали, награно обурився відсутністю реакції президента і МЗС на ситуацію з затриманими в ОАЕ українками. Якби у світі проводилася Олімпіада для повій, Україна завжди б займала всі призові місця. І тоді український гімн грав би нескінченно, написав Кива. Водночас Кива забув, що серед учасниць голої фотосесії в Дубаї були громадянки Росії, Білорусі та Молдови. Також він не згадав про те, що зйомки організував петербурзький фотограф Олександр Тен. Нагадаємо, 3 квітня 40 дівчат, 11 з яких українки, взяли участь у відвертій фотосесії. В ОАЕ 17 дівчат арештували за оголену фотосесію. Серед них можуть бути українки. Фото 18+, на балконі будинку у курортному районі столиці. Позували вони зовсім без одягу. Тепер їм загрожує ув'язнення аж до 6 місяців та ще й штраф у розмірі 5 дирхамів. У гривнях приблизно 38 тисяч. Варто зазначити, що Кива і раніше відрізнявся неординарними фразами і вчинками. Так, в коментарях до публікації на своїй сторінці у Фейсбук він розповів історію про свого діда, якого, за словами парламентаря від ОПЗЖ, розстріляли місцеві жителі у Львові. Але він вижив. Відповідаючи на питання журналіста порталу «Бігус.Інфо» про можливе відмивання грошей через конвертаційні центри, Кива заявив, що керівник їхнього центру розслідувань Денис Бігус є гомосексуалістом і корупціонером. Разом з тим, відомо, що народний депутат України від партії ОПЗЖ Ілля Кива збирається захистити наукову дисертацію і стати кандидатом наук з державного управління. Тема наукової роботи нардепа пов'язана з впливом громадськості на державне регулювання. Ось що з цього приводу пише телеграм-канал «Недоторкані». У конкурсі на найкоротший трагікомічний твір перемагає сувора реальність Ілля Кива, кандидат наук. Звичайно, ще не кандидат, а тільки кандидат в кандидати. Але хто ж відмовить хворій людині з довідкою отримати наукову ступінь? Журналісти. Вимагаєте присутності на захисті або онлайн-трансляцію. Захист дисертації – абсолютно відкритий процес. Не дайте нам пропустити це шоу, пише канал. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. І не забувайте перейти на наші сторінки Instagram та Facebook. Посилання в описі до відео. Почуємося.